Поскаржитися на обслуговування тільки в кол-центр або листом на електронку. Уряд відправив у минуле книгу відгуків та пропонувань, яку підприємці змушені були вести і платити штрафи за неправильно прошиті сторінки. Як радянський рудимент, що не захищає споживача, а створює додаткові витрати та можливості для зловживань з боку перевіряючих органів. Загальні витрати для всіх компаній в рік складають 125 мільйонів гривень. Скасування книги – це 125 мільйонів гривень, інвестовані в розвиток бізнесу та внутрішній попит. Уряд скасував 149 актів, які десятиріччями ускладнювали роботу підприємців. А для підвищення інвестиційної привабливості посадовці дозволили оформлювати візу Д на території України. У нас діє досить абсурдна ситуація. Американець, який приїжджає в Україну, після чого він тут працює, сплачує тут податки, отримує тут посвідку проживання, знімає чи купує житло, і після цього може отримувати тут довгострокову робочу візу. І замість того, аби продовжувати тут працювати, він має виїхати з України знову в Америку і там чекати, поки йому нададуть цю візу, і тільки потім в'їхати назад. За 3 роки уряд скасував або змінив понад 1200 документів. Який унікум взагалі це все видумував? От створення цих норм. Це ж ціла схема. Тобто, які там закони треба прийняти, щоб блокували? Які постанови треба, щоб уряд ухвалив? Потім створити якийсь орган і дати йому повноваження, щоб він ходив там, довбав цей бізнес. Та незважаючи на старання, від 2017 року Україна піднялася лише на 9 позицій в авторитетному рейтингу від Doing Business, який визначає рейтинг країни щодо можливостей ведення бізнесу. Щодо перевірок підприємств, їх ніхто не скасовує. Контрольні органи й надалі слідкуватимуть за безпекою на виробництві, а надто в харчовій промисловості. Та відтепер вони зобов'язані завчасно підготувати чек-аркуш об'єктів, які підпадають під нагляд. В уряді вірять, що це убезпечить бізнес від хабарів.